14 лютого суд оголосить рішення справи за позовом Наталії Зайцевої, яку наприкінці березня покусав скажений собака. Без тепла залишився дитячий садок номер 128. Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Олександр Гресь. Суд заслухав свідків та 13 лютого готовий оголосити рішення справи за позовом Наталії Зайцевої, яку наприкінці березня покусав скажений собака. Тяжела ситуація, вообще все это, что происходило. Важка ситуація, що відбулася. Я, напевно, не єдина в місті, яка з цим зіштовхнулася. Зараз розкажу стан. Стан шоку в першу чергу, коли все це відбувалось, я взагалі не могла зрозуміти, ну як. Начебто в місті живемо, лікарі сміються над цим всім. Такого не може бути, щоб був сказ у місті. Коли повідомили, що це дійсно так, і я розумію, що це таке, все одно є такий великий осад переживань, а що буде далі? Представник відповідача Руслан Бондарєв говорить, не доведено, що Наталію Зайцеву покусав саме той собака, у якого виявлено сказ. Наразі позивачем до позовної заяви не додано належних та допустимих доказів, висновків експертизи про те, що укус собаки, щодо якої здійснено лабораторне дослідження, завдано саме позивачем. А відтак, скажімо, завдання шкоди в обґрунтуванні, що це саме собака, в якої виявлено сказ, ну, вважаємо недоведеним. Не було встановлено та не додано доказів того, що, ну, скажімо так, це була безпритульна тварина. Можливо, це була тварина, яка належала певній особі на праві власності. Однак, із занедбалого поводження з цією твариною або залишення вказаної тварини на певній території, там, можливо, ця тварина навіть без волі свого власника потрапила на, скажімо так, територію загального користування. Представник позивачки Андрій Гайдаржий не погоджується. Я хочу наголосити, що обставинами справи підтверджується те, що собака була відловлена фахівцями Центру захисту тварин, доставлена до притулку, далі була відділена її голова для проведення дослідження. Голова була доставлена до спеціалізованої лабораторії, де було проведено дослідження. А після цього ці матеріали були знищені. І це зараз нас підтвердить представник Держпродспоживслужби. Яким чином, на підставі чого реально можна було провести експертизу? Про яку експертизу взагалі йде мова, якщо навіть фактичної і теоретичної можливості цьому не було? Андрій Гайдаржий додає, що Миколаївською міськрадою не проводяться належні заходи, щоб запобігти знаходженню безпритульних собак на вулицях. Важливий аргумент був заявлений відповідачем щодо Центру захисту тварин. Начебто було створено таке підприємство, і на нього було покладено всі функції по відлову тварин, по контролю за чисельністю безпритульних тварин і так далі. Але я хочу зауважити, що сам по собі факт створення спеціалізованого підприємства не усуває проблеми як такої. Ще треба забезпечити функціонування цього підприємства. Програма щодо поводження з безпритульними тваринами була розроблена департаментом житлово-комунального господарства, реалізацію якої поклали на підзвітне комунальне підприємство «Центр захисту тварин», говорить представниця департаменту житлово-комунального господарства Анна Фурса. Департамент житлово-комунального господарства – це орган місцевого самоврядування, який жодним чином не вживає ніяких заходів щодо відлову тварин. Відповідно до пункту 2.2.3 статуту комунального підприємства «Центр захисту тварин», до завдань підприємства належить виявлення фактів наявності на території міста Миколаєва безпритульних собак та котів, відлов, облік та реєстрація тварин, що потрапили до притулку. Це така норма є. То, що відловлюємо, то ми реєструємо, а по дворах ніхто не рахує. Представник Миколаївської обласної Держпродспоживслужби Владислав Северін говорить, між їхньою установою та комунальним підприємством «Центр захисту тварин» був укладений договір про надання послуг, згідно з яким діє служба. Самі безпритульних тварин не відловлюють. План взаємодії, як це відбувається? Тобто є виклик спеціаліста, взяття крові, клінічний огляд тварин і профілактичні щеплення. Тобто нас викликають, тобто нашу службу. Спеціаліст виїжджає і здійснює відповідні заходи. Я вважаю, що відсутність належного контролю за діяльністю відповідного підприємства
несе Миколаївська міська рада. О 17:30 до зали суду запросили свідка з боку позивачки. Це чоловік Наталії Зайцевої, Павло Зайцев. Її трусило, вона плакала. Ну, ми почали обробляти рану. Наступного дня, мабуть, нам зателефонували з больниці і сказали, що у собаки сказ. Дружина дуже переживала. На протязі місяців трьох вона погано спала, просипалась, завжди плакала, говорила, я помру, тому що сказ смертельно небезпечно. О 18:00 суддя Ольга Гуденко пішла до нарадчої кімнати. Попередньо рішення має повідомити 13 лютого о 14:00. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 28 березня Наталію Зайцеву покусав скажений собака, після чого жінка подала до суду та вимагає 500 тисяч гривень компенсації від Миколаївської міськради. На розі вулиць Московській і проспекту Центрального тривають ремонтні роботи з усунення дефекту трубопроводу магістральної теплової мережі приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль». Без тепла залишився дитячий садочок номер 128. Завідувачка Наталя Бондаренко говорить, в садочку тепло. Про відключення попереджали. У нас немає опалення, але в нас у групах тепло. Тепло, нормальна температура для перебування дітей. У нас конвектори електричні є. Без тепла залишився дитячий садочок номер 128. Завідувачка Наталя Бондаренко говорить, в садочку тепло. Про відключення попереджали. Юрій Кішко, директор приватного акціонерного товариства Миколаївської теплоелектроцентралі, розповідає про хід виконання робіт. Розкопок ніяких не буду робити. Будемо ставити хомут. Тобто вже почали роботи. Закінчимо сьогодні, сподіваємось, до 23-ї години. Задіяно 6 працівників, 6 одиниць спеціальної техніки. У разі потреби можемо збільшити кількість людей, але поки що тої потреби немає. Крім того, до 18:00 тимчасово припинить теплопостачання і Миколаївоблтеплоенерго. Без тепла залишились 14 будинків на вулицях 6 Слобідська, Колодязня та на проспекті Центральному. Труби наші, а теплоносій ТЕЦ. Тобто це будинки, які стоять на балансі і отримують послугу по теплопостачанню саме ТЕЦ підприємством, а не ми. Розумієте, це ж не такі ремонтні роботи, що ми там з дозвілом. Це взагалі, як ви розумієте, є катакомби, є камери, тобто це взагалі під землею, тобто їх погано там видно. Ну, замінять трубу і все, підключать будинки. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були усі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00. На все добре!